Прокурор обласної прокуратури Марія Мельничук на судових дебатах просить призначити вирок. Об'єктом даного кримінального правопорушення є не лише безпека правил дорожнього руху, але й стало життя ні в чому не винної дитини. І враховуючи викладене, прошу обвинуваченого Владику визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбачене частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на 8 років. Адвокат обвинуваченого Вадим Макаров просить закрити кримінальне провадження, оскільки, каже, за попередньо замовленою ним експертизою, Сергій Владико не перевищував швидкість, керуючи мотоциклом, та не є винним у смерті дитини. Про об'єктивність і неупередженість, ваша честь, йшлось тільки на папері. Вислухавши позицію сторони обвинувачення стосовно кваліфікації діяння Владико Сергія та оцінивши докази, подані стороною обвинувачення, приходжу до висновку, що дії мого підзахисні були відразу кваліфіковані неправильно. Насправді ми маємо справу з банальними пошуками ЦАПа відбувало. Сам Сергій Владико своєї вини не визнає. Прокурор Марія Мельничук говорить, ознайомилась із експертизою, яку надала сторона обвинуваченого, та вважає, вона є сфабрикованою, а докази, надані в ході дослідження, вирваними з контексту. Мати загиблої дівчинки Наталія Чорнобай на суді звернулась до обвинуваченого. І не кажіть зараз, що то була випадковість, що ви цього не хотіли. Ви на це свідомо йшли. Ви свідомо порушили правила дорожнього руху. Ви свідомо перевищили швидкість, ви свідомо не пригальмували. І це призвело до того, що ви забрали життя моєї дитини. Не шукайте тут винних, не шукайте виправдання собі. Якщо вас сьогодні не покарають, ви завтра вийдете і зробите те саме, і заберете життя іншої людини. Адвокат родини потерпілих Олександр Лисенчук додає. Обвинувачений жодним чином не намагався якимось своїми діями, своєю поведінкою чи будь-яким іншим чином просити вибачення потерпілих. Ми не побачили ні каяття будь-якого, ні щирого, ні нещирого. Суддя Світлана Данькова призначила оголошення вироку суду на 12 годину 9 березня. Адвокат потерпілих Олександр Лисенчук інформацію про іншого учасника ДТП громадянина Туреччини Абдулазіза Токура надавати відмовився, оскільки, за його словами, це суперечить інтересам родини Чорнобай. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.